Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 січня, четверга. Сьогодні у випуску. До 1 квітня всі райвідділи Пенсійного фонду Сумщини мають працювати за принципом «єдиного вікна». У Сумах сталася пожежа в багатоповерхівці. Аукціон на підтримку онкохворої художниці стартував у Сумській муніципальній галереї. Корупційні схеми процвітають у ветеринарній службі Сумщини. Про це на засіданні колегії заявив губернатор області Ігор Яговдик. Свої звинувачення підкріпив низкою фактів, які вже вивчають в міліції та прокуратурі. Громадське об'єднання з промовистою назвою «Регіон без корупції» виявило тіньові схеми роботи в управлінні ветеринарної медицини Сумщини. Факти одразу направили до губернатора області. Один з них – порушення антимонопольного законодавства на закупівлю медичних препаратів та послуг. Керівником служби ветеринарної медицини Сумської області Лузаном за участі профільних лікарів, що по суті є його підлеглими, їм було доведено інформацію рекламного характеру та зобов'язано ветеринарних лікарів області отримувати та здійснювати продаж, займатися торгівлею, держслужбовці, медичних препаратів для лікування тварин виключно від товариства з обмеженою відповідальністю «Біоетанол». «Біоеталон». Головний ветеринар області говорить, жодних зловживань та порушень законодавства з його боку не було. На сьогоднішній день це дистриб'ютор 5 виробників ветеринарних препаратів. Вони надавали свої пропозиції всім цим установам. Хто бажав співпрацювати з ним, вони приймали відповідні свої дії. Фірма-дистриб'ютор, яка має в своєму штаті 3 працівників, каже Ігор Яговдик, не лише монополіст із продажу ліків. Їй під силу і ремонтні роботи. Для справки, це фірма Сумська, 3 чоловіка працюють. Директор, як звичайно, він же бухгалтер. Навіть ремонти приміщень та закупівлі обладнання для функціонування установ також за вказівкою керівника служби ветеринарної медицини здійснюється через ТОВ «Біоеталон». Серед іншого, зазначає губернатор, у ветеринарній службі області здійснюється фіктивне працевлаштування працівників, процвітає хабарництво. Тому голова облдержадміністрації звертається до усіх своїх підлеглих. Хто-то прикривається моїми заступниками або мною. І устроїли ту систему, створили ОПГ під видом якоїсь криші. Я зумію знайти аргументи для того, щоб чоловік отримав по повній катушці. І не відділився тільки адміністративним протоколом про корупцію, а сів в тюрму. Ви прийшли сюди работать, а не зарабатывать. Зарабатывать будете вне этого здания. Що стосується управління ветеринарної медицини Сумщини, то всі факти зловживань та корупції в ньому вже направлені до органів внутрішніх справ. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. До 1 квітня всі райвідділи Пенсійного фонду Сумщини мають працювати за принципом «єдиного вікна». На цьому наголошує очільник області Ігор Яговдик. Щоб оформити документи на призначення пенсії та вирішити питання, які пов'язані з її виплатою, достатньо буде звернутися до працівників держустанови. Без паперової тяганини, черг, нервів і в зручний час. Так говорять про обслуговування в Ковпаківському управлінні Пенсійного фонду його клієнти. Єдині вікна виключають бюрократизм, тому ефективні. Після перестройки ми перший раз сюди зайшли. От, я раніше частіше була і по службі у Пенсійний фонд приходила. Ну, трошки було тут людей, скупчення таке було і всі та шуму тут. А зараз хорошо так. Чистенько, красиво зробили все, і для пенсіонера дуже хорошо. Працівники підтверджують, жодних непорозумінь з городянами. До нас сідають люди, ми їх обслуговуємо, перевіряємо уважно документи, тобто якісь, може, питання можуть
так, у пенсіонера бути. І ми на них одразу відповідаємо, тобто нікуди ніхто не ходить по іншим вікнам. Нині в Ковпаківському управлінні пенсійного фонду в Сумах працює 14 вікон, в яких фахівці щодня обслуговують більше 100 відвідувачів. За минулий рік було прийнято порядка 47 тисяч пенсіонерів. Це тобто кожен другий пенсіонер прийшов до нас на прийом. Ну, я вже відмітив, що дійсно умови створені, є навіть пандус для інвалідів, що немаловажно для наших пенсіонерів. Якість надання соціальних послуг вже оцінили в 4 містах області – Сумах, Шостці, Ромнах і Конотопі. Під час інспектування Ковпаківського управління фонду губернатор Сумщини наголосив про необхідність створення подібних відділень в усіх містах обласного підпорядкування. Ви активно працюєте, тому вас треба ставити приклад. Але є ваші обов'язки. 1 апреля – єдині вікна в кожному районі. Правильно? Поняв завдання, ми виконуємо. До того ж, начальник Сумського обласного пенсійного фонду запевнив, заборгованості перед пенсіонерами не мають. В цьому місяці вже виплатили за январь 83% пенсії. Це трохи більше, ніж в середньому по Україні. Сьогодні був селектор, проводила міністр соціальної політики Королєвська, і там ця цифра прозвучала. Тобто по виплаті ми йдемо в графіки. Нагадаємо, згідно прийнятого державного бюджету, пенсію у 2014-му підвищуватимуть тричі. Ніна Паустовська, Володимир Спасьонов, АТВ. Дорожників Сумщини не лякають снігопади та прогнозоване погіршення погодних умов. Говорять, в арсеналі мають майже 300 одиниць спецтехніки, паливно-мастильні матеріали та піщано-сольові суміші. Аби забезпечити автомобілістам безперебійний та комфортний проїзд, працюють цілодобово. Більше як 7 тисячами кілометрів доріг загального користування опікується служба автомобільних доріг Сумщини. На сьогодні, запевняють дорожники, всі шляхи очищені від снігу і вільні для комфортного проїзду. Грейдерист Олександр Шаповал пояснює, всі працюють на совість, інакше не вміють. Працюємо цілодобово майже. Стараємося зробити, щоб було ще краще на наших дорогах. Самі по них їздимо. Перший снігопад на минулих вихідних дорожники витримали. 20-сантиметровий сніговий покрив, що утворився буквально за ніч, не зіпсував роботи, проведеної заздалегідь. Дороги державного значення не мають ямковості. Ми були готові до цієї роботи. На сьогоднішній день наше підприємство має холодну суміш, яку ми власними силами виготовили. Аварійні місця, ми їх ліквідували. Дороги до зими були готові. Витримають до весни в тому ж. Я в цьому впевнений. Щоденні снігопади та подальше зниження температури не лякають дорожників. Очільник служби автомобільних доріг регіону Олександр Будник говорить, в їх арсеналі майже 300 одиниць техніки, більш ніж 100-тонний запас палива і достатня кількість суміші для посипання доріг. Для нас це звичайний режим, але це цілодобове чергування. Ми готові вдень, вночі виїжджати та реагувати на погодні умови. Для того, щоб забезпечити безперебійний та комфортний проїзд по дорогам Сумщини. Пріоритетними ділянками для своєї роботи дорожники визначили траси Київ-Москва, Київ-Суми-Юнаківка та напрямок Південного сполучення. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Пожежа у 9-поверхівці. Сьогодні вранці рятувальникам довелося евакуювати жителів будинку на проспекті Лужпи. Загоряння сталося у коморі на 6-му поверсі, а сильне задимлення поширилось сходовою клітиною на верхні поверхи під'їзду. Більшість людей встигли евакуюватися самостійно, та двоє жителів опинилися в димовій пастці. На вулицю їх вивели рятувальники. Використавши 2,5 тонни води, вогнеборці не допустили поширення полум'я на житлові приміщення та швидко ліквідували пожежу. Причини та обставини загоряння з'ясовуються. У Щепці знову прем'єра. Цього разу глядачу розкажуть пронизливу історію про одиноку старість. Трьом літнім людям, які живуть у Злиднях, здається, що їх прагне ошукати молодий музикант. Хто він насправді, з'ясовуватимуть протягом 2 годин. Акомпаніатор п'єси за мотивами творів Олександра Галіна вперше була поставлена на підмостках Московського театру «Современник» більше 15 років тому і мала неабиякий успіх. У Сумах, сподіваються, ще в кінці вистава також знайде відклик у серцях глядача.
Снимаем свет. Полное ЗТМ. Выходим на свои места. Но... Музыка где? Режисер зосереджений, як ніколи. До прем'єри лишається усього 2 дні. Тому все повинно бути бездоганно. Світло, звук та, головне, гра акторів. Історія, яку вони мають прожити, зовсім не вигадка. І чуємо, і читаємо в газетах, і по телевізору бачимо, як старики бідують, коли вони залишаються одинокі. І як знаходяться оці поганці, які на цьому хочуть нажитися. Це дуже страшно, але це є в житті. І наша вистава про це. Головний герой Григорій шукає собі підробітку, бо коштів на прожиття не вистачає. Музикант, що компонує у хору ветеранів, у вільний від роботи час вирішує допомагати 3 пенсіонерам. Будучи сиротою, хлопець щиро співчуває літнім людям. Втім, його шляхетний порив, здається, не оцінили. Общество не готово для того, щоб вас восприйняти нормальні, безкорисні якісь чувства. Не може такого бути. Наверно, він щось задумав. Наверно, він хоче нас убити. А він ні. Він сам сирота, вирос в дитинному. Йому материнська якась ласка, там, не знаю, якісь слова такі. Йому це дуже дорого, просто по-чоловічески. Но наш цинічний мир дійсно до цього поки не готовий. Хто ж він насправді? Герой чи банальний аферист? Який ваш герой? Герой добрий, позитивний. В принципі, ангел. Зрители, коли прийде на спектакль, він сам може в цьому убедитися. Хоча, в кінці концов, потім життя його заставляє поміняти свої взгляди, мировоззрення. Ну, я думаю, людям, які прийдуть на спектакль, буде це більш зрозуміло. Не хочу розкривати всі тайни. Дія вистави відбувається у звичайній квартирі. Про її колишнє багатство говорять хіба що книги. Проте духовний світ мешканців не такий бідний. Розгледіти усю його палітру запрошують сумчан на прем'єру. Головне наше завдання, яке сьогодні увесь творчий колектив театру ставить перед собою, це відновлення кращих традицій театральних, відновлення от тієї високої мистецької планки, яка необхідна. Скласти свої враження про виставу «Акомпаніатор» глядачі зможуть на прем'єрних показах 25 та 26 січня. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Аукціон на підтримку онкохворої художниці стартував у Сумській муніципальній галереї. Ніна Атряскіна мешкає у Москві і разом з Ніною Кібрик є співорганізатором мистецького фестивалю «Золотая кувшинка», який щороку проходить у Путивлі. Родині важко самотужки побороти біду, тож спільними зусиллями учасники акції вирішили допомогти. Вже 11 років поспіль на Путивльщині проходить фестиваль «Золотая кувшинка». Ярмарок творчості, концерти, духової музики, реконструкція лицарських поєдинків і традиційний пленер художників з усіх куточків України. Усе це полюбилося жителям Сумщини завдяки Ніні Атряскіної, котра опікується мистецьким заходом. Та сьогодні організатор фестивалю опинилася в біді. Кохана дружина і мама 6-річного сина тяжко захворіла. Потрібна велика сума грошей для лікування і реабілітації онкохворої. Вона взагалі така світла така людина, і волосся в неї таке світле, як ангельське, таке золоте, хвилясте волосся, блакитні очі і голос такий. Синочок у неї дуже гарний, дуже такий здібний художник. Дитячі вироби, картини відомих художників, сувеніри. Усе заради людини, котру щиро полюбили в мистецьких колах. До акції долучились художники, туристичний клуб, навчальні заклади. Кожен виставив на аукціон свої лоти. Это традиционные сувениры, вот, которые, я так думаю, в Канаде очень распространены и выполнены в форме медальона. Вот, там открывается крышечка верхняя, которая украшена стразами, и там лежит небольшой свиток, на котором написана молитва матери на английском языке. Цей хрест привезла з-за океану жінка, яка теж боролась з раком. Організатори сподіваються, що й інші лоти викличуть зацікавленість. Хвора щаслива від того, що її не забули. Про це йде мова у листуванні з колегами.
почуває себе значно легше, морально в першу чергу, тому що вона бачить підтримку. Є люди, які зголосилися в Москві, пряме донорство своєю кров'ю, тому що рак легенів відкритий, в неї кровотечі. Усі знайомі сподіваються побачити життєрадісну художницю на цьогорічному фестивалі в Путивлі. Допомогти Ніні Атряскіної можна, придбавши мистецькі доробки в муніципальній галереї. Ярослава Тюбка, Сергій Мілевський, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А вже за мить для вас прогноз погоди. До зустрічі!